16-річному гвалтівнику подовжили цілодобовий домашній арешт. Суд залишив підлітка вдома ще на 2 місяці, до 26 вересня. Крім цього, на підозрюваного покладено низку обов'язків. Це, по-перше, прибувати за першою вимогою до суду, утриматися від спілкування зі свідками по справі, повідомляти суд про зміну свого місця свого проживання, а також носити електронний засіб контролю. Нагадаємо, мова йде про подію, що сталася 8 березня цього року у Сумах. Близько 23-ї години дівчина поверталася з роботи додому. У одному із провулків поблизу вулиці Троїцької на неї напав невідомий. Він ударив її в обличчя і, погрожуючи вбити, зґвалтував. Як виявилося, це був 16-річний юнак, що навчався у сумській кадетці.